Havadan uçan samalotun kanatına konayım. Кримський татарин Ісмаїл Курт Умер, який є солістом ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, підтримує український бойовий дух на виступах для наших бійців. Але також він ініціював низку проєктів, де його колектив і колеги виконали саме кримсько-татарські твори. Він розповів, який вплив це має для країни, її захисників та, ба більше, міжнародної спільноти. Коли почалась повномасштабна вже війна, повномасштабне вторгнення, звичайно, концертів ніяких не було. Тим більше у нас колектив дуже великий, тобто в нас скупчення людей, оце яке заборонено, да? Тобто ми були достатньо як ограничені. І ми почали робити кліпи, такі привітальні, знову ж таки, там трохи нагадували про те, що в нас в країні робиться через такі творчі кліпи. І така перша ініціатива була, коли це був квітень, якраз була Пасха, і ми готували до Пасхи, до Великдня такий кліп привітальний для військових і для в цілому українців від ансамблю ЗСУ. Але саме в цей місяць, коли був Великдень, так само був і Рамадан. Вони співпадали. Це мусульманське свято, мусульманський такий піст. Я сам його тоді тримав. І в мене виникла ідея зробити такий же кліп тільки для мусульман України. В першу чергу військових мусульман України, які захищають, боронять Україну. В другу чергу взагалі для мусульман України. Ось єдине, я там один кримський татарин в ансамблі, один мусульманин. Я довго вагався, чи пропонувати цей проєкт, чи підтримують, але тим не менш, я запропонував, керівництво відразу підтримало, і ми за тиждень буквально зробили пісню арабською мовою, це така молитва пророку Мухаммаду. І ми ось хором нашим заспівали цю пісню, зробили кліп. Ще й такий кліп вийшов, там багато було Криму в цьому кліпі. І таким чином ми привітали мусульман України, навіть мусульман світу, які підтримують Україну. І коли Генеральний штаб опублікував на своїх ресурсах цей кліп, він дуже став резонансним. Він дуже багато куди почав поширюватись і дійшов до мусульманських країн, що там почали його просто на національних каналах цей кліп показувати. Аль-Джазіра, канал арабський, який у якого там 280 мільйонів його аудиторія. Тобто він тиждень крутив цей кліп. І в той час це було прям в точку, в тому сенсі, що, скажімо так, нам почали писати з мусульманських країн, нам почали там до нас звертатись з мусульманських країн і казати, що дивіться, для нас ніхто ніколи такого не робив. А тут ви, там європейська країна, світська, християнська країна, військові на такому державному рівні робите такий подарунок для мусульман світу, то нам тут Росія каже, що ви там фашисти, нацисти і так далі. А тут ваш кліп просто все це перекреслює, бо ми розуміємо, що в країні, де є там фашисти, нацисти, ніхто б не робив для мусульман такий подарунок. І вже на протязі року, до речі, я дізнавався, що цей кліп, він там посприяв тому, що деякі мусульманські країни там допомогу нам гуманітарну відправили, чи окремі якісь мусульмани. І я тоді побачив, як це працює сильно, як через творчість можна доносити правду про нашу країну.
Ісмаїл Курт-Умер цій боротьбі за ідентичність не тільки дав світу почути кримських татар, в цьому його підтримали і українські колеги, наголошуючи: Крим – це Україна. Також ми робили наш ансамбль Збройних сил. Ми робили на 18 травня кримсько-татарську пісню. Я співав з нашим оркестром, з нашим хором. Це вже була, вибачте, така шана саме кримсько-татарському народу. Ну і багато таких було проєктів. Далі вони вже там почали ширшими бути, коли є така ініціатива «Культурний десант». Тобто з ними я робив також там і до Дня спротиву Криму, кримсько-татарського народу. Ми робили бойовий марш кримсько-татарський, співали його під бандуру. І є такий військовий Тарас Столяр. Він грав там і зі Стінгом, і з такими світовими зірками, сам військовий, який пройшов там фронт, поранення. І він дуже крутий бандурист. І він грав оцей на бандурі, да, кримсько-татарський військовий марш. Я співав, ми це записували таким роликом. Це саме вже від культурного десанту були такі проєкти, ну, з моєї ініціативи. І ось в 25-му році був теж дуже такий складний, цікавий проєкт, знову ж таки на 18 травня, але це вже українські відомі зірки, багато хто з них на фронті, і вони всі співали кримсько-татарську пісню «Ей Гузертарам», яку всі знають, кожен там по рядочку, але кримсько-татарською мовою. І це було, знову ж таки, теж така шана кримсько-татарському народу.